селекторів. Він відчайдушно, вона відчайдушно не боїться помилок. І навіть вважає, що молоді роки – це найкращий час для помилок. І навіть для цих помилок є найкраще місце. Це бізнес-інкубатори. І один з таких вона наразі представляє. Ми послухаємо зараз Ксенію Семенову. Дякую. Якщо можна презентацію. Я хочу розказати вам, чому всі студенти повинні стати стартаперами. Давайте розберемося, що таке стартап. Хто знає, що таке стартап? Підніміть руки. Ага, ну не так погано. Стартап – це організація нова, яка запускає якийсь новий продукт чи послугу і шукає бізнес-модель. Тобто, як заробляти гроші, таку бізнес-модель, яку можна масштабувати і відтворювати. І все це вона робить в досить невизначених умовах, коли вона не знає, як люди на неї відреагують, як ринок відреагує, де шукати гроші і так далі. Тема стартапів стала настільки на слуху, настільки популярною, настільки цікавою, що вже навіть новий президент Франції говорить про те, що ціла країна, Франція, повинна стати стартапом. Тобто в умовах невизначеності, таких, в яких зараз перебуває наш світ в цілому, Франція буде шукати нові для себе моделі, як стартап. До чого тут Україна? І повернемося в Україну. Я думаю, що це не секрет, що Україна не найперша країна за рівнем розвитку економіки. І ми займаємо 133 місце в світі за ВВП. І рівень безробіття в нас сягає майже 10% і зростає. Проте в Україні 99,8% зареєстрованих підприємств – це підприємства малого і середнього бізнесу. І 80% населення зайняті в цьому малому бізнесі. За таких умов у Європі, наприклад, відсоток ВВП, який займають малий і середній бізнес, складав би 70%. А в нас складає 15%. Про що це говорить? Що люди працюють в малому, в середньому бізнесі, але майже нічого не заробляють. А коли люди майже нічого не заробляють, відповідно, вони майже не платять податки. Якщо люди майже не платять податки, відповідно, країна бідна. Що ж з цим робити? Це питання, що ж із цим робити, я задала колись Нобелівському лауреату Дану Шехтману. Він з Ізраїля. І Ізраїль в чомусь дуже схожий на Україну. Це країна, яка знаходиться в стані війни. Це країна, яка трохи більше, ніж 30 років тому також переживав економічну кризу. І що ж Дан Шехтман сказав? Він сказав, що підприємства, підприємці потрібні кожній країні. Що в Україні насправді не така проблема з освітою. У нас хороші працівники, у нас люди з лідерським потенціалом. Але необхідно створити гідні умови, щоб люди не виїжджали. І він сказав, що в Ізраїлі в них була схожа проблема. Вони почали думати, що з цим робити. І тому в своєму технічному університеті вони 30 років тому запустили лекції з підприємництва. Для того, щоб студентів навчати з першого курсу, як бути підприємцями, як запускати власні бізнеси. І тепер в них є люди, які знають, як переводити інноваційні ідеї в стартапи, як заробляти цим гроші, як змінювати цим країну. Я думаю, що ви чули, що Ізраїль дуже технологічна країна. Кажуть, що це країна стартапів. Він не був таким 30 років тому, але він таким є зараз. Інновації вони використовують в військовій сфері, інновації вони використовують в аграрній сфері. Інноваціями вони країну, яка фактично є пустелею, перетворили в рай для людей. Ну добре, в Ізраїлі є інкубатори при університетах, і студентам є де розвивати ідеї, є де вчитися бізнесу. А що робити в Україні? От куди йти стартапам, які схожі на курчат, які нещодавно вилупилися, і в них немає мами курки, яка би їх навчила, що їм робити? Варто йти в інкубатор. Тепер, що таке інкубатор? Хто знає, що таке інкубатор? Це таке місце, де вирощують курчат, правильно? А по відношенню до стартапів, це таке місце, де беруть команду з ідеєю і навчають її. Розповідають, як розвинути свій проект, як краще його зробити, які застосовувати засоби для цього, з якими людьми краще спілкуватися, яку бізнес-модель туди встроїти, як краще продавати свій товар, де його презентувати. Можливо, його варто продавати не в Україні, а в США, може в Китаї,
де його виробляти, і такі інші питання, юридичні питання, як зареєструвати організацію так, щоб потім не було проблем, як рахувати гроші в своєму підприємстві. Цим всім займаються інкубатори. В Україні нещодавно з'явилася мережа студентських інкубаторів, академічних інкубаторів, яка називається YEP, Young Entrepreneurs Partnership. Ось. І ми запустилися в 4 університетах, і на наступний рік нас буде більше, ми відкриваємо ще в 2 університетах. Про що YEP, що ми робимо? По-перше, ми відкриваємо креативні простори в університетах. Це місце, куди ви, маючи ідею і команду, можете прийти і працювати. І вам в гуртожитку не будуть заважати ні сусіди шумні, ні, не знаю, батьки, чи хто завгодно. Ви приходите і працюєте тільки зі своєю командою. Юридичний супровід. Ми маємо юристів, які пояснюють, як зареєструвати бізнес, як зробити це правильно, відповідно до українських, до міжнародних законів. У нас є експерти і ментори, які допомагають розвинути просто ідею, дійсно продукт, який можна, не знаю, завантажити на телефон, який можна придбати, який можна використовувати, щоб покращити своє життя. І, власне, інкубаційну програму. Тобто ви знаєте, о котрій, куди ви приходите, що, чому вас там навчать, і розумієте, що ви отримаєте на виході. 2 питання, які найчастіше задають нам в академічних бізнес-інкубаторах, є такі. Для чого починати свій стартап в університеті? Можна ж закінчити університет, трошки попрацювати на роботі, завести сім'ю, потім, може, мені захочеться зробити якийсь проєкт, і я все кину і створю свій бізнес. А інше питання, так і що? Прямо от всі студенти повинні бути стартаперами. Так от відповідь на перше питання така. Є таке поняття в стартапах, як долина смерті, Valley of Death, і це прямо термін такий з'явився. Це період, коли більшість бізнесів нових, інноваційних, стартапів не доживають. Майже 90% стартапів провалюється. Тобто ви починаєте свою ідею, вкладаєте туди гроші, можете там продати квартиру, машину, вкласти гроші в свій бізнес, ви кидаєте роботу, займаєтеся 24 години, 7 днів на тиждень своєю ідеєю і в результаті не отримуєте нічого. Набагато простіше зробити це в університеті, коли ви абсолютно нічим не ризикуєте. Проблема долини смерті стартапів настільки сильна, що в інтернеті навіть створили ресурс, який розповідає про невдалі приклади бізнесів. Чому вони провалилися, хто це був, які помилки не варто допускати. Тобто про це говорять. Коли ви запускаєте свій проєкт разом зі своєю командою в університеті, над вами така наче парасолька. Університет – це парасолька, яка захищає вас, але не від дощу, а від проблем. Тобто вам не треба орендувати офіс, у вас є приміщення, де займатися. Вам не треба платити гроші команді, вам підбирають команду в інкубаторі. Вам не треба ризикувати, що ви неправильно юридично оформите ваше підприємство, тому що вас цього навчають. І друге питання. Так що, всі повинні стати підприємцями? Ні. Звісно, не всі, хто займається стартапами, стануть майбутніми великими бізнесменами, не всі будуть Ілонами Масками, і не всі будуть заробляти мільйони. Але саме досвід впровадження свого стартапу, свого продукту дає такі компетенції, які важливі потім для того, щоб піти на роботу. Наприклад, стартап навчає, як працювати в команді. Будь-який роботодавець хоче, щоб його працівник знав, як працювати в команді. Стартап навчає, як бути лідером, тобто як керувати своїм проєктом. Це також дуже гарна риса, якщо ви просто десь на роботі працюєте. Стартап вчить, як спілкуватися з інвесторами, тобто з людьми, які купують у вас цей продукт, які вкладають гроші в ваш продукт. Стартап вчить технічним різним навичкам, тобто вам, наприклад, для вашого проєкту треба вивчити програмування. І ви вивчите програмування, бо це ж ваш проєкт і вам хочеться, щоб він вдався. Стартап вчить проєктному менеджменту. Які є етапи у проєкту, як його розвивати, як зробити так, щоб він був успішним. І стартап дає досвід. Коли ви приходите на перше місце роботи і вам кажуть, що вас не візьмуть на роботу без досвіду, не завжди мається на увазі, що ви повинні були вже працювати і у вас в трудовій має бути щось записано. Ви можете почати свій проєкт і в своє задоволення отримати той досвід, який потім вам знадобиться, коли ви захочете піти на роботу. Що ще дають мережа академічних інкубаторів YEP? У нас дуже широкі зв'язки з міжнародними інкубаторами у Польщі і Ізраїлі. А Ізраїль
це країна, яка перша стартапа. Ну, щоб не рекламувати мережу академічних інкубаторів ЄП, я скажу, що є і інші інкубатори в Україні. Є телеком-акселератор від «Київстара», які нещодавно закінчили набір. Ви можете туди також подавати проекти. Є інкубатор для проєктів, які стосуються відкритих даних, 1991. Є інкубатор для проєктів, які пов'язані з інтернетом речей, який називається IoT Hub. Зрештою, ви можете зайти на такий інформаційний ресурс, як AIN, і прочитати, куди вам можна піти, які стартапи є успішними. Там багато прикладів успішних українських проєктів, які вже в світі зайняли непогані позиції. Але все-таки ЄП інкубатор знаходиться у вашому університеті, у вашому рідному курятничку, де ви з іншими цыплятками будете вчитися, як робити дійсно круті проекти. Після інкубатору ви вже стаєте впевненим проектним менеджером, який, якщо йому пощастить, дійсно стане новим Ілоном Маском і мільйонером. Я попрошу от внизу лінк, як нас знайти на Фейсбуці, слідкуйте, в нас скоро новий набір починається, в кінці серпня, на початку вересня. Подавайте свої проекти, нічого не бійтеся, досвід це завжди добре. І поганий досвід – це краще, ніж добрий досвід. І я попрошу включити відео на невеличке про наш проект. ЄП – это очень крутая инициатива. Я считаю, что бизнес-инкубаторы на основе университетов – это действительно будущее, это шаг вперед для Украины. Мы сегодня познакомились с многими стартапами, это было очень действительно интересно. Ребята с очень горящими глазами, все очень вдохновленные. Были интересны, каждый по-своему. Умный Ули мне больше всего понравился. Дякую.